211-й театральний сезон Одеської опери розпочнуть вже цими вихідними. 8 серпня в театрі відбудеться перший концерт після карантину. Продаватимуть лише 50% квитків, а гостей в залі розсадять у шаховому порядку. Обов'язково перевірятимуть температуру на вході та попросять вдягнути маску. В театрі додають, що поки не планують сезон довгостроково, не знають, чого очікувати восени. Це дається дуже нелегко, скажу чесно, бо це люди і це велике фізичне навантаження на людей, я маю на увазі балет. Ну і оркестр теж, є специфіка у виконавської майстерності, тобто долаємо дуже важкі кроки. Все це дається нам непросто, але я думаю, що ми йдемо вірним шляхом. В театрі вже розпочали репетиції. Першим покажуть концерт «Віват-театр». Триватиме він не більш ніж 1,5 години, аби глядачам було комфортно в масках. Наступною зіграють виставу «Лускунчик». Тут теж планують проводити виступ без антрактів, аби уникати скупчення людей у фойє.